Слуганяка Олександр, 158 виборчий округ, Сумщина, Соціал-демократична партія. Шановний український народе, шановні друзі, сьогодні перший сесійний день. Минулого тижня, як завжди, працював на виборчому окрузі. Хотів би донести найбільш чутливі події, які відбуваються на моїй рідній Сумщині. В середу 20 лютого на прохання сотень працівників Державного казенного оборонного підприємства «Зірка» був на протестних акціях у місті Шостка. До речі, це моє рідне місто, моя мала батьківщина. Дуже прикро, що довелося там побувати з такого сумного приводу. Бо сотні обурених, доведених до відчаю людей вийшли на протестні акції, на протестну ходу, мітинг перед управлінням заводу «Зірка». Завод «Зірка» – це підприємство, завдяки якому більше ніж 240 років тому виникло це чудове місто Шостка. Спочатку було побудовано пороховий завод, а потім навколо нього вже виникло місто. Завод, який пережив дві світові війни, декілька революцій, при нинішній начебто демократичній владі фактично знищується. Працівники вже більше року не отримують заробітну плату, відродження виробництва не відбувається. Є тільки невпевнені обіцянки з боку «Укроборонпрому», які протягом вже багатьох місяців нічого не можуть зробити, і люди змушені виходити на протестні акції. Ясна річ, що я і мій однодумець, колега Сергій Каплін підтримали людей в їх праві на отримання заробітної плати, на відновлення виробництва, на покарання тих, хто довів до критичної ситуації державне казенне оборонне підприємство. Працівники готові на більш рішучі дії, якщо не буде відповідної реакції на їхні вимоги. Я вже неодноразово скеровував депутатські звернення і до Кабінету міністрів, і особисто до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. І навіть було проведено декілька засідань Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики, куди запрошували представників «Укроборонпрому» і Міністерства оборони. Але якщо не буде конкретного плану дій, конкретної відповіді працівникам заводу, яким чином і в який термін буде погашена заборгованість, в які терміни буде відновлено виробництво, то люди готові на радикальні дії, перекриття доріг тощо. Не хотілося б, щоб до цього доходило. Тому прошу вважати мій виступ як звернення до прем'єр-міністра України, до Кабінету міністрів, до Міністерства оборони, «Укроборонпрому», щоб вони негайно зустрілися з трудовим колективом і почули їх. До речі, коли ми були на протестних заходах, керівник підприємства терміново був у відрядженні. Хоча яке може бути відрядження, коли підприємство фактично не працює? Тому потрібно, щоб був діалог влади і працівників, людей, які хочуть працювати і хочуть, щоб їм по закону повернули те, що вони вже заробили. І хочуть, щоб на заводі було відновлено виробництво і щоб завод ще довго, так би мовити, як зірка, сіяв і на Шостинському, і на українському небосхилі. Дякую за увагу.